786-я, 1746. В Корабельному районі діють 32 виборчі дільниці. На цей район виділено 62 тисячі 430 бюлетенів, говорить Тетяна Коновалова, заступниця голови Корабельної районної територіальної виборчої комісії. Ми будемо їх видавати нашим комісіям завтра. Ми вже запросили наші комісії. Видаємо. Вони запрошуємо поліцію, бо вони супроводжують ці бюлетені. Ну і протягом 3 годин нашим всім 32 комісіям ми в першому турі видали, і думаю, завтра теж також за 3 години ми все видамо. 32 комісії, 28 великих, 3 середніх, 1 спеціальна. Загалом виборчим комісіям виділено більше 386 тисяч бюлетенів у Миколаєві, 4 районам територіальним виборчим комісіям, говорить голова міської ТВК Євген Бабков. Відповідно до виборчого законодавства, міська ТВК повинна була роздати бюлетені районним комісіям до 17 листопада включно. Затримку Євген Бабков пояснює так. У нас була затримка з кошторисом, тому ми чітко не могли знати, скільки саме буде виділено коштів на це, тому була затримка, але це жодним чином не вплине на виборчий процес. В районних комісіях затримки не буде з цього приводу, в ДВК отримують бюлетені вчасно. На цих виборах законом передбачена видача бюлетенів раніше, ніж завжди. Не бачу, на мою думку, не бачу в цьому сенсу. Проте законом передбачено так, тому ми повинні були видати їх раніше. Але проте я ж кажу, що в строки ми не встигли, проте ДВК отримують бюлетені вчасно. Нагадаємо, вартість друку бюлетенів до другого туру виборів міського голови коштувала 535 тисяч 179 гривень. Надрукували 356 тисяч 786 бюлетенів. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.